Продолжается подъем на новом канале. По-прежнему в студии Таня Жилевская, Егор Калейков. Самое бодрое утреннее шоу нового канала по версии ведущих. Так, еще найбодрейший. Людина, яка змогла встати сьогодні зранку, прийде до нас в студію. Да, могу я сказати, що чоловік, якого ми ждали в гості на протязі вже полугода. Так, дуже чекали. Дзвонили, плакали в трубку, говорили, ну прийди же, ну проснись, ну молим тебя. На коленях дзвонили по телефону, на коленях просили, не вірив. Ну, наконец-то прийшов к нам в гості Кузьма Скрябін. Він мріяв стати водієм сміттєвоза, а судилося бути стоматологом. Його тяга до музики почалася у 3 роки, коли артист із дерев'яною гітарою співав «Червону рутву». Зараз він соліст гурту «Скрябін», хоче «Порш Панамера» і танцює танець пінгвіна. Андрій Кузьменко у студії «Підйому». Налетели коржуны. Доброе утро. Доброе. Ото реакция, Таня. Да. А Таня готовилась? Вот это да. Таня готовилась. А я знав, що таке буде. Розумієш, я навіть не лягав. Я знав, що Таня мене отак от зустріне. Я просто поряд сяду, якщо можна, привіт. Значить, говоримо сьогодні о спорах. О том, какие нужны они вообще в принципе, какие бывают. Расскажи нам, пожалуйста, твой самый такой запоминающийся спор в жизни. Было что-нибудь? Було, знаєш, я один раз був, і той спор привів до того, що я мусив виїхати з свого міста і приїхати в інакше. Так. То був навіть не спор, то була така конкуренція двох кращих шкільних друзів. О-о-о. Мої дві тітки, тітя Віра і тітя Надя, вони дві близнючки, подарували мені куртку, економили чи там на 4 роки стипендію в консерваторії. І знаєш, такий Совєтський Союз, всі такі, все місто сіре. Я приходжу в такі японські дуті куртці, синьо-червона, знаєш, такий дядя зайшов до школи. І бачу, і у Віті так опустилися брови, знаєш, він каже, чувак, ну не приходьте в ті курці, знаєш, ну не можна. Я кажу, ну що таке? І получилося таке яблуко роздора. І потім, коли я захворів, він підговорив спочатку цілий клас, а потім цілу школу, він був такий кібернетичного складу розуму хлопець. І він підговорив цілу школу на бойкот. От. Із-за куртки? Із-за куртки. І за очі, що ко всьому підговорив, розумієш? І вони собі устраювали самосуди навіть, розумієш? Тобто уроки закінчувалися, мене ставили там під дошку, цілий клас висказував все до мене. От. І закінчилося тим, що ми мусили виїхати з міста навіть. Кашбар. І я собі після того зарікся просто. Ніколи в житті ні з ким не спорити. Так. І всі спори якось вирішувати мирним шляхом. Тому що, в принципі, по великому рахунку, кожен спор, кожна суперечка, то є кормлення своїх амбіцій власних. Mm-hmm. Він кормив свої, він хотів, щоб я ту куртку зняв. Я кормив свої, я ту куртку не скидав. Mm-hmm. І з-за тої куртки, ну, в сумі получилося кльово. Mm-hmm. Тому що я з такого захолусного містечка переїхав так само в захолусне, але біля польського кордону, де було польське радіо, телебачення, і інформаційно воно на мене зіграло своє, що я вивчив польську мову, набрався кучу музичної інформації і став тим, ким я є. Mm-hmm. А так я би, може, собі був тим стоматологом заурядним, який колупався би в зубах, і я би абсолютно нічого доброго в житті не зробив. Доломосно таки, дивіться, суперечка. Але я хочу ще запитати питання. Якщо у тебе маленька дитина, ну, 16 років, в цей період, коли, в принципі, суперечка всередині самої маленька? Дитини. Нічого маленька дитина в 16 років в мене вдома є, вона вже майже такого росту, як я. Так, так от дочка. Маленька дитина 16 років, як ти з нею знаходиш спільну мову? Так, каже, вона маленька. Ну, маленька, дитина завжди дитина залишається. Ти розумієш, що тут 100% не треба спорити. Абсолютно. Тобто тут треба включати максимум дипломатії і завжди відмотувати той час і згадувати, чим ти займався. Допустимо, коли вона просить маму з татом переночувати в подружки, то не означає, що вона йде устраювати якусь, вибачте, на слові, зранку не хоче його застосовувати. Ну, я ноч, давайте так. Я собі відмотую і згадую теж свої 16 років, коли я стояв з бутилкою чорнила. Вина в під'їзді, знаєш, мама казала, Андрійку, я кажу, мама, я вже вдома, знаєш, і то чорнило попивав під під'їздом, але я робив ілюзію того, що я вже вдома, хоча, знаєш, я займався абсолютно не тими речами. І тому, враховуючи те, що частину тих веселих генів, які були в мене, я передав їй, мама, ще частину своїх, і чорнило свого так, в крові, розумієш, в хромосомах передав їй, треба враховувати всі ті аспекти. Так, Андрій, у нас є фотографія, покажіть, пожалуйста. Моя з чорнилом? Навірно, 74-й год. Та, ще 3 роки до того моменту, про який я розповідаю. Здесь еще фотографии. Покажите,
Нет, ні, бо ж запретили показувати ще фотографії. Розкажи, де ти цей час був? У мене є тільки одна. Я з бідної сім'ї, у мене є тільки одна фотка. І то нарисував тим же чернилами, сам рисував. Розкажи про цю фотографію, яким ти був в дитинстві? Як мама з тобою справлялася, знаходила? До чорнила. Мама з татом завжди конкурувала на моїй скромній персоні. Мама тягнула в музичну школу, тато тягнув на волейбол. І я мама перемогла. Фактично не мав вільного часу, постійно був розтягуваний. Угу. Дуже плаксивий характер був, мене було дуже легко образити. І так до 7 класу, до от приступу такого історичного приступу сліз, мені було буквально пів сантиметра. Хтось там копнув котика маленького, і я, знаєш, в плач того кота додому. Тобто сльози, я виплакав, напевно, все наперед. Я вже не плачу роками. Слушай, а розкажи нам, пожалуйста, о пінгвіні. Сейчас все кишат, всем интересная информация. Отдал ли ты Ване Дорну ее сам? Позвонил он, спросил, как это произошло? Десь місяців, напевно, 10 тому. Ого. Ваня позвонив і каже: "Я маю от таку ідею. В школі то була культова пісня, я ріс на твоїй музиці, і ти більше мені дуже подобається те, що він робить, тому що він незаурядний далеко дядько, який, по-перше, має талант як вокаліст, в нього голос, який вирізняється з тисяч людей. Так, і дуже специфічна музика. Ну, я кажу, Ваня, спокійно, знаєш, абсолютно там без всяких винагород, знаєш, підписав їм ті всі без документи. Грошей. Ні, ясно, ти що, для мене то комплімент в першу чергу. Знаєш, друге життя пісні. І тим більше, що всі ремейки, от так само, як та польський, зробив в свій час абсолютно популярну, абсолютно непопулярну пісню і досить складну «Пусти мене», знаєш. І так само Ваня вдихає нове життя. І тут приходить, він мені присилає пісню. Я просто впав, знаєш. Не бачив ще відео, та. Да. І я два рази слухав так з пересторогою, а потім в'їхав. І розумію, що чим більше, воно затягує. Тобто видно, що люди вклали інтелект туди. Угу. Коли побачив відео, схиляю голову. Коли почув ще, що відео заборонили в Росії, знаєш, ще більше респект, тому що я гордо поповнюю весь список речей, зв'язаних зі мною, які забороняють якісь вищі владні структури. Хорошо. А хто ще із друзів популярних ісполнителів теж обращається з просьбою, можна позиція пісню? Часто такі бувають предложення? Ні, не часто. Буває часом, що люди собі на кавер щось там візьмуть. Які молоді люди, колись навіть записали, багато молодих груп записали альбом кавер-версій на нашій пісні. Слухай, ти сказав, що ти заборонили пісню в Росії, а чому? А я так підозрюю, із-за наявності Тризуба, того чорненького гуцула, який там танцює. Степ, та і той кліп в Росії заборонений. Тобто Аліна Кабаєва, яка витанцьовує з флагом в Росії, можна в Україні, а нас, а там не можна. Так, представляєш, такі парадоксальні речі. Кузьма, зовсім недавно ти роз'їжджав на білому лімузині по городу, катався. Я видел часто ці ролики. Осталось ли це увлечение? Происходит ли це ще сейчас? Я каждый раз пытался встретить этот лимузин. А, ти можна увазі, коли ми людей з караоке забирали, робити з них зірок за один день. Ну, мені шкода, що та програма закінчила своє існування. Я так думаю, що вона мішала всім тим програмам, які мали зайти після неї. «Х-фактори», «Україна має талант» і іншим талант-шоу. От, і якось так гарненько почали зливати впередень. Тому що вона була ментально наша, українська, вона була цікавіша. А вне ефіру є якісь молоді ісполнителі, починаючі, яким дійсно ти подаєш руку допомоги? Приходять до тебе. Ти розумієш, я не маю можливості їм то зробити. Тому що, по-перше, щоб когось спродюсувати, треба мати велику душу, чого я не маю. Друге, треба мати багато зв'язків, якими ти можеш користуватися. Я маю зв'язків повно, але я навіть скрябін не можу спродюсувати, тому що я до сих пір не знаю тих педалів і канонів, які треба нажимати і виконувати для того, щоб пісня стала хітом. І за, от, наприклад, не наприклад, а приблизно 1500 людей прислали мені от за той час, що закінчився шанс, присилали мені свої демки. Ну, руку на серце покладу, дві було такі, що повалили мене просто на коліна. І от буквально позавчора був дізельський джем-сешн в Докер-пабі. Так, я був на мою прискорбну, ганебну, знаєш, ганебний сором. Там перший раз всього, і мене просто порвали чуваки, які називалися Queen G. Так. Київська група, роково, всі виглядають, причому іміджово, знаєш. Ну, таке враження, що ти включив кліп Корна, допустим, знаєш. І Джонатан Девіс прийде. І вони, розумієш, і вони і рухаються мимо того, що вони грають круто. Так що одинично, але, звичайно, таких людей багато є. Ну, розкажи мені заслуженим бородачі України, Дзідзьо. Я знаю, ви в місті працювали? Починали вести? Ну, я... Починали. Так говорив Дзідзьо, це не мої слова зараз. Вони хлопці з мого містечка, з мого села, грубо кажучи. Лесик, гітарист, який грає з ним. Колись його тато був нашим хресним батьком, тобто, та, якщо б не було його, не було б Скрябіна. У мене з Лесиком взагалі такі братні стосунки.
так все пов'язано. Потім, коли вони почали робити вже музику як Дзідзьо, їм нічого не світило, і ну, в мене було більше можливостей, ніж них. Я їм написав пару пісень, і просто ми пробували. Ну, бачиш, в мене знов не було можливості зробити їм той поштовх. І от воно якось так дійшло, що появився дядько-меценат, знаєш, який знав і мав ту педаль, на яку давити. На Кадилаке, я хочу замітити. Да, і Бородач погнав. Андрій, я хочу запитати про той концерт, який вже зовсім скоро відбудеться в Києві, для фанатів, з тими піснями, які вони найбільше хочуть почути на концерті, ніколи не чули. Розкажи, будь ласка. Ну, власне, є у нас така, така річ, як фани. То є люди, дякуючи яким ми взагалі на тій землі існуємо, і величезне їм дякую. Але ті фани, вони є трохи обмежені в увазі з моєї скромної персони, із-за того, що є постійно якийсь стандартний, як його не крути, набір пісень. Знаєш, люди хочуть чути все-таки то, що вони знають. Але фани, вони такі люди, що вони знають більше навіть, ніж я можу їм заспівати. Вони часом просять такі пісні, які я не пам'ятаю, що я їх написав. І тому ми вирішили 4 квітня в кращому концертному майданчику Києва, там, в Стереоплазі, зробити концерт спеціально для них. Він буде називатися 25. Ті 25, буквально від завтра афіші появляться, ті дві цифри складені з фотографій, ота як вас на стіні, з фотографій тих фанів наших. Воно не приурочене до 25-річчя групи, просто така дань відданості їм, увазі їм і одним словом, сорі, що розумію, що задовго. І одним словом, концерт буде складений на 90% з тих пісень, які ми ніколи в житті ні разу не грали. Круто. Дякуємо, що до нас прийшли всі за квитками швиденько на концерт Скрябіна. Я сподіваюся, що там буде більше людей, навіть ніж ви очікували. А я сподіваюся, що там будемо ми з Тетяною Жилєвською. Як мінімум, ми там вже будемо. Ну, я там буду. Так, а завтра ми запрошуємо тебе, до речі, подивитися наш цирковий ефір. Ми підготували неймовірну кількість шокуючих номерів. Фокуси, глотання шпак, глотання факіла. Я можу шпагу глотнути. Раз тільки. Ну, огнем спеціально підготовлюся, Сергій. Все буде в прямому ефірі, здесь в 7 утра, не пропустите. Власне, як не пропустить концерт Андрія Скрябіна. Кузьмя Скрябін, Таня Жлівська, Егор Калинников. До завтра, підйом в 7 утра, не пропустите. Пока.